Він захотів перевірити себе і безвіз. Демобілізований боєць АТО Валерій Ананьєв вирішив пройти давнім паломницьким шляхом з Парижа до іспанського узбережжя Атлантичного океану. 15 липня в руках з біометричним паспортом прибув до столиці Франції. Я очікував, що в мене будуть перевіряти всі документи, але я ніде не затримався більше, ніж, не знаю, секунд на 15. А в кінці серпня Валерій таки дістався місця призначення, а далі повернувся в Україну. Саме тоді журналістка Катя Леше замовила паспорт. Вирішила зробити за скороченою процедурою за 7 днів. Це трохи дорожче, ніж за стандартні 20 днів. Мали зробити за прискореною процедурою, але дано щодо того, що мій документ вже готовий, на сайті міграційної служби поки що немає. 30 серпня, тобто воно вже було кудись передано, і от сьогодні вже закінчується вересень, поки що документу немає. Відповідно, я ще не ризикую брати якісь квитки, я не ризикую планувати якусь подорож. Поліграфісти не встигають, пояснює речник державної друкарні. І хоча черг у паспортних центрах меншої, бо їх стає дедалі більше, але поліграфічні можливості залишилися обмеженими. Приблизно зараз затримка в друці документів – це місяць-півтора. Тобто той документ, який мав би друкуватися за 7 робочих днів, його роблять за місяць. Проте за виняткових потреб документ можуть надрукувати негайно. Є категорія людей, у яких трапилось якесь горе, не дай Боже, там або треба виїхати на лікування, і це терміново треба робити. Є люди, яким треба термінове відрядження. До цих людей, до речі, належать і журналісти. В таких випадках є офіційна форма прискорення, пришвидшення оформлення закордонного паспорту. Біометричні паспорти видавали в Україні ще з січня 2015 року. З цього часу до запровадження безвізу їх зробили трохи більше 2 мільйонів українців, а за 100 днів дії нових правил – 1 мільйон. З них лише п'ята частина перетнула кордон, бо більшість зробили біометрику, аби було. Інші вважають, що безвіз – це дозвіл на роботу за кордоном. Нельзя связывать безвиз с трудовой миграцией. Трудовая миграция всегда базируется на основании рабочих виз. Те послабления, которые сейчас есть в Венгрии и в Польше, все-таки поймите, и Венгрия, и Польша – это участники Евросоюза. Нельзя в Евросоюзе работать иначе, как кроме на основании рабочей визы. І навіть якщо робота до 3 місяців, стільки як дозволено по безвізу перебувати в Європі, все одно потрібен дозвіл. Тим більше, що робочу візу не так уже й важко отримати українцям, бо в Європі брак робочої сили, каже експерт. Натомість нелегальне працевлаштування позбавляє будь-яких прав українців, що й ставить під загрозу існування безвізу для України.